Шановні сміляни, у зв'язку з масовим спалюванням сухої рослинності та численними загораннями на відкритих територіях області загострилася ситуація щодо виникнення пожеж в екосистемах. Майже щоденно працівники Смілянської 12-ї ДПРЧ отримують повідомлення про горіння посуші та намагаються максимально оперативно їх ліквідувати. Уже цього року рятувальники приборкали більше 30 загорань на відкритих територіях. Перебуваючи на відпочинку за містом, господарюючи на присадибних ділянках та на відкритих територіях, завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не спалюйте суху рослинність, не розкладайте багаття у лісах на торфовищах. Утримуйтесь від куріння чи користування відкритим вогнем у цих місцях. У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101.